Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні в ефірі програма «Завжди цікава, завжди актуальна, завжди пізнавальна». Програма «Духовне джерело». Ось так у нашій програмі кандидат богослов'я, протоиерей, отець Олександр Гук. Сьогодні ми розглянемо цікаву тему. Це тема співвідношення церкви і секти. Не так співвідношення, ніж, напевно, порівняння і дослідження природи церкви, природи секти. Питання дійсно багатопланове. Відповідь на нього потребує багатих зусиль, багато інформаційної подачі. І це все лягне на плечі сьогоднішнього нашого гостя, отця Олександра. Вітаю вас, отець Олександр. Ну, перше, що хотів би запитати, для того, щоб дійсно розкрити це питання, потрібно дати, напевно, визначення терміну церкви, терміну секти. Адже ми знаємо, саме поняття секти зараз в наш час набуло досить такого негативного значення. Хоча історично, ми знаємо, воно було просто більш вузькогалузево і негативного фону такого не мало. Воно більш було історично і характеризувало певну ветку, певну філософську школу або партію. Тобто воно не мало такого негативного інформаційного навантаження, як зараз. Що ви скажете, якщо проаналізувати це історично? Ви правильно відмітили, Тетяна, що це тема непроста, складна, багатопланова. І для того, щоб цю різницю бачити, треба дійсно знати історію церкви, її природу, її зміст і так далі. І правильно ви відмітили, що, можливо, колись вона не мала, ну, скажімо так, такого ідеологічного напрямку, як зараз, дуже ідеологізована. І зараз дуже багато виникає різних напрямків. І, звичайно, це дробить цілісність церковного простору як такого. Якщо говорити про церкву, про істинну церкву як таку, звичайно, перш за все треба сказати, що тут присутня завершеність, цілісність і досконалість. Завершеність, цілісність і досконалість. Тобто церковний простір, істинний церковний простір, він цілісний, він завершений. Як в історичному, так і, скажімо, в богословському плані. Якщо говорити про історію церкви, як явище, як феномена, то треба відмітити, що і притаманна древність, як така. До речі, я дуже часто зустрічав людей, яких викликала симпатія до церкви саме через її древність. Ну, древність – це якби такий гарний показник. Якщо говорити про нашу церкву, звичайно, вона апостольська, тут є, як кажуть, спадкоємність апостольська. І в цьому відношенні ніяких проблем нема. Ця спадкоємність підтримується аж до сьогоднішнього дня. Так що в цьому плані древності, звичайно, це характерна особливість церкви як такої. І ця древність, вона присутня у всіх аспектах церковного життя. Тобто вона навіть хронологічно просліджується. Тому що якщо ми, скажімо, вивчаємо богослов'я нашої церкви, тут є такі поняття, як отці церкви, учителі церкви. Їхні твори присутні, вони актуалізовані, вони друкуються. Вони являються основою розуміння, скажімо, святого письма, святого передання і так далі. В цьому відношенні ця древність присутня самим очевидним чином. Якщо говорити про цілісність, ну а цілісність – це те, що поєднує в себе, скажімо, складові, якомусь, ну, такому згідно гармонійного закону. Також цілісність, звичайно, присутня. Тому що церковний простір, він багатозмістовний. Тут, скажімо, є і зовнішній прояв, і внутрішній прояв. Ну, скажімо, зовнішній прояв – це, скажімо, церковна архітектура, церковна музика, церковна іконографія. І тут якраз відчувається і історичність, древність, спадкоємність. І відчувається цілісність, тобто гармонійне поєднання, скажімо, нашої архітектури церковної, церковної музики, співу, іконографії і, звичайно, літургійного змісту. Наша літургія – це не тільки, скажімо, актуалізація догматичних положень, а це актуалізація історії, історії спасіння. Ветхий Завіт, Новий Завіт, він присутній в наших богослужіннях. І, звичайно, це дуже важливо. Ну, а звідси вже витікає безпосередню цілісність церковного простору. А в чому цілісність заключається? Ну, в тому, що він завершений. І ця завершеність також проявляється як зовнішнім, так і внутрішнім чином. Якщо говорити про зовнішній аспект, що тут можна сказати? Бачите, навіть математика підтверджує це.
Взагалі треба сказати, що Вселенська церква наша, вона бездоганна у всіх відношеннях. І людина, яка поглиблює свої знання в цьому плані, вона це відчуває. Ви знаєте, навіть якщо дивитись на наш храм ззовні, навіть людині не церковні, то вона відчуває, що тут дійсно присутня і древність, і цілісність, і гармонійність. Ну, архаїка. Ну, архаїка, бачите, архаїка – це те, що було колись дуже актуальне, а в наш час воно вже залишилось як одна із складових церковного простору. Ви знаєте, архаїка взагалі-то дуже важливе місце займає. Чому? Тому що це поєднання, цілісне поєднання поколінь. Церква об'єднує покоління. Це також важливий аспект саме нашої церкви. Не випадково вона називається Вселенською. Вселенськість. Тобто вона поєднує усі покоління історично. І, як ви кажете, архаїка, вона присутня, і, скажімо, і в архітектурі нашій, в церковній музиці, в співі, в іконографії. І це дуже важливо. І взагалі в літургійному аспекті це також дуже важливо, тому що, скажімо, церковна мова, так звана церковнослов'янська, це також дуже важливо. Вона гармонійно поєднується з цілісністю. Являється складовою, гармонійною складовою цієї цілісності, цієї вселенськості. Це дуже важливо. Я вже сказав, що навіть математика це підтверджує. Ну, ви знаєте, згідно закону гармонії геометричної, самою досконалою фігурою являється круг, коло або сфера, якщо брати вже просторовий вимір. Коло, сфера – це цілісність. Це відмічено, скажімо, вже древніми, навіть філософами античними, які там навіть є вчення про правильні фігури і так далі. Ось саме досконала, звичайно, це коло, круг, ну, або сфера. Це цілісність. І тому церкву можна якраз так і представити. Ну, як, скажімо, у такому геометричному аспекті, ну, це, так би мовити, якби підтвердження цієї завершеності і цілісності, коло. І в цьому колі поєднується все, як ми вже з вами відмітили. І зовнішній прояв церкви, і її внутрішній. Ну, зовнішній, як ми вже з вами сказали, це архітектура, це іконографія, це церковна музика, це богослов'я, тому що воно розглядає святе письмо, святе передання, якби від початку і до завершення, і внутрішній прояв церкви. Ну, а внутрішній прояв заключається в так званих таїнствах церковних, сакраментологія, тобто вивчення про таїнства. Їх скільки у нас? Сім. Це також важливо. Теж дуже, да, це дуже цікаве число, число повноти і цілісності. Да. Не випадково воно вже то і древнє. Ви знаєте, сім, дуже гарна цифра. Це якраз цифра завершення повноти і якби гармонійного поєднання. На перший погляд може, ну, знаєте, на перший погляд може здаватись, ну чому сім, а може бути більше, може бути менше. Це вже це якась... питання неодноразово піднімалося, скажімо так, в богословських кругах і, напевно, історично піднімається і зараз. І зараз да, це так. Питання піднімається, і часто така думка звучить, що і вже може бути і менше, і може бути більше. Є деякі домінації, які взагалі визнають тільки декілька з них, скажімо там, Євхаристію і Хрещення, є таке, скажімо. Той же баптизм, він же абсолютизував, скажімо, євангельську подію хрещення. До речі, це також до нашої теми відноситься. Як можна абсолютизувати якийсь фрагмент цієї цілісності і на цьому робити спробу побудувати церковний простір. Це, звичайно, вже помилковий шлях. Дійсно, дуже правильно зазначено. От якщо вибирати тенденцію сектантства, як такого, як вони базують свою ідеологію, вони, ви правильно сказали, церква як цілісність, як повнота. Принцип церкви, принцип секти як такої дія, він вибирає одну, скажімо, для них ключову галузь, одне ключове твердження, яке, в принципі, з баптизмом ми бачимо. Це приклад класичний. Крещення. І більше все одно нівелюють. На це ставлять основний акцент і на цьому наголошують. І ви правильно кажете, тіряється весь фон багатогранної такої церкви, тіряється, і ставиться акцент, скажімо так, не те, що другорядно, але на одну з основних речей. Не складно кажеш, вона сама головна. Правда, так. Да. Бачите, якщо ми навіть у математичному аспекті круг, секта, сектор. Ну, в математиці сектор – це фрагмент круга, який виділений там. Він може бути більший, може бути менший. Ви знаєте, чим він менший, тим далі від церковної цілісності.
Тому і не випадково цей термін секта, він має таку, скажімо, чисто зовнішню прив'язку, скажімо, до геометрії, до математики. Ну, є цілісна фігура, скажімо, цілісний образ, круг, і є сектор. І проблема заключається в тому, що як виникають секти. Як ви самі відмітили, що з цієї цілісності церковної, яка вже сформована історично, якщо говорити навіть про історію, бачите, 7 Вселенських соборів. 7. Ну, на перший погляд, ну, випадково могло бути і менше, або могло бути і більше. Але 7. Бачите, навіть з зовнішньої сторони, історичної, тут знову присутня ця гармонія. 7 соборів. Треба було потрібно зібрати 7 соборів на протязі певного історичного періоду, щоб повністю сформувати цілісний церковний простір. Ми знаємо, що на Вселенських соборах вирішувалися фундаментальні питання церковної побудови, церковного домостроїтельства, що так можна сказати. Повністю сформовано, скажімо, догматичні аспекти вчення про Бога Отця, Бога Сина, Бога Святого Духа, взагалі вчення про Святу Трійцю, сформований символ віри наш, який ми маємо знати бездоганно, а в цьому символі віри якраз лаконічно, але в той же час завершено, викладені основні догматичні положення церкви. Це вчення про Святу Трійцю, вчення про Боговтілення Спасителя, про Його воскресіння, вознесіння в небесну славу, вчення про Соборну апостольську церкву, Вселенську, яка від апостолів є, вчення про воскресіння мертвих. Тобто основні догматичні положення лаконічно викладені в символі віри. Дуже цікавий, мені дійсно завершальний 7-й Вселенський собор. Якраз ви говорили про візуальний аспект церкви, відомий аспект церкви. Це собор, який присвячений темі ікону вшанування. Дійсно, це завершення, напевно, не завершення, а обґрунтування тайне боговоплощення. Якщо Бог стає відомим, значить ікона має місто життів церкви. Якраз до відомої сторони церкви, чому піднімається питання? Правильно, ви відмітили, була завершена видима сторона, догматична. Да. Так, правда, дійсно. І зараз вона теж, якщо брати, ну, навіть загалом, по статистиці, більшість сект різнопланового роду відкидають нашу традицію іконопошанування. Якщо, хоча вона народжена історично, має багато підґрунтя, скажімо, навіть вже у перших віках, і ми це бачимо, вчення отців церкви, вчителів церкви. Але отець Олександр, хотів би звернути увагу, чому ж зараз все ж таки слово секта, як таке, має таке негативне значення? Хоча ці релігійні організації, які ми називаємо сектами, вони самі себе так не позиціонують як секта. Тобто вони бачать себе єдиною істинною церквою, єдиною спасительною церквою. Чому зараз в християнському просторі, скажімо так, от набуло на такого негативного значення? На чому це базується і як, чим це оправдано, скажімо? Я думаю, що це процес стимулює наш час. Ну, появилась так звана свобода. Ну, раніше в цьому плані було більш складніше. Ну, була церква, в якійсь мірі дозволялось цю церкву відвідувати, хоча були певні гоніння і так далі. Цю історію ми знаємо, а по відношенню до сект, ну, державна політика була більш суворою. Ну, і не випадково, тому що секта – це певна ідеологія, розумієте? А зараз якраз є можливість, ну, як свобода прийшла, і це все, як кажуть, почало актуалізуватись і набувати такого досить чіткого ідеологічного напрямку. Так що, коли виникає секта, це треба вважати, що виникає певний ідеологічний напрямок, який має свою технологію відпрацьовану. І ця технологія буває інколи дуже незручною для багатьох людей, тому що вони мають певний алгоритм дії. І, звичайно, ви знаєте, і по поїздах, по автобусах, на вокзалах вони ходять, підходять з книжечками. Ну, це свого роду як бізнес-проект такий, перекинуто у площину такого бізнесу, що от треба виконати таку виробничу програму, треба задіяти стільки людей. Є відповідна технологія, але вона дуже примітивна. Чому? Тому що вона сектантська. Ну, якщо який приклад можна взяти? Відношення до Святого Письма. Правда? До Святого Письма. От ходять вони з так званими бібліями, вивчають на пам'ять певні фрагменти Біблії, до них коментарі, і з цими фрагментами, коментарями підходять до людей, які не мають підготовки відповідної, і починають їх, як кажуть, вже агітувати. І таку картину ви можете часто побачити. Я навіть доводиться мені їздити поїздами, я дуже часто бачу таку картину, як зустрічаються декілька сектантів, і там починається полеміка аж просто дуже гаряча. Між ними самими. Тому що кожен має
свій фрагмент цієї цілісності. Він впевнений в абсолютності, і там між ними починається така, знаєте, перепалка ідеологічна. Полягає парадокс. Кожен так. З них впевнений, що дійсно єдино правильне. Тобто його твердження дійсно правильне. Отець Олександр, ще не буквально таке запитання. Якщо ми прослідкуємо історію церкви, ми дійсно бачимо, сама природа секта як відділення, вона чомусь присутня в історії церкви з перших віків. Це ми вже бачимо на основі єресі аріанства, монофізитства, монофілітства, павлікіан, євонітів. Ну, да, ваше, можна багато перечислити так званих єресей. Це явище, на жаль, вже почалось з перших сторінок Вселенської церкви. Причина заключається в тому, що є таке, ну, скажімо, умова сприйняття істинності віри як откровення, яке треба сприймати не тільки на інтелектуальному рівні, але й на рівні, скажімо, сердечному, і поєднувати це. Якраз на це були здатні оці церкви, які і інтелектуальну підготовку мали просто прекрасну, можемо згадати. Оці Вселенської церкви, той же Августин Блаженний, Іронім Стрідонський, потім наші східні оці церкви, Василій Великий, Григорій Богослов, Іоанн Златоуст і так далі. Тут багато преподобний Іоанн Дамаскін, і так можемо багато імен назвати. Ну, можна так сказати, з точки зору сучасності, вони були інтелектуалами високого рівня, але в той же час у них був глибокий внутрішній зв'язок. На хвилинку доповню, за Василія Великого взагалі говорили, він об'яв весь потік інформації, який могла людина об'яти на той час. Це, що було подано інформаційно, подано як наукове, Василій Великий цим володів. Можна навіть привести для прикладу Блаженного Августина Гіпонійського, який взагалі був філософом вищого гатунку, він знав все. І якраз це йому дуже допомогло, коли він почав вивчати Святе Письмо і розмірковувати над ним, він залишив прекрасні твори. Потім він чітко виклав вчення про церкву, як таку, і Вселенську, і так далі, розумієте? І тому ці інтелектуали, вони якраз зуміли гармонійно ввести цей інтелектуальний ресурс у гармонійний церковний простір, його завершеність. А єретики як робили? Вони виривали із контексту і будували на цьому контексті, ну, була спроба побудувати цілісну систему. Ну, саме відоме, як ви вже відмітили, це аріанська єресь. Так, ось священник, інтелектуаль, людина освічена, прекрасний проповідник, але коли він почав тлумачити Святе Письмо, то тут і появилися у нього догматичні помилки, яку треба було вже виправляти всі Вселенській церкві. І це стало стимулом для скликання Вселенських соборів. Тобто перед церквою виникла проблема, як все-таки актуалізувати цю цілісність і повноту на богословському рівні, на інтелектуальному рівні, на внутрішнім чином, зовнішнім чином. І з цією якраз справою займались усі 7 Вселенських соборів. Так що перший арій якби поставив цю проблему, що якщо церква Вселенська, якщо вона гармонійна, то це треба показувати і зовнішнім, і внутрішнім чином. Що, звичайно, церква і зробила. Єреси було багато, як відмітили, і кожна мала якби свій напрям. Отець Олександр, дивіться, теж таке питання, питання з апеляцією в історію. Ми знаємо, якщо взяти, знову ж таки, перший вік християнства, виникнення, це період якраз апостольський, мужів апостольських, ну і навіть, якщо взяти трошки раніше, саме християнство восприймали як певну секту у складі юдейства. Тобто колись з цією проблемою постала і сама церква. Ось питання, як вам здається, чому церква все ж таки не залишилася закритою сектою? По принципу колапсу або самозвернення. Чому вона от набрала тих масштабів, розвідку набрала якраз кафолічності, ту універсальності? Ви знаєте, навіть логічно вона не могла залишитись закритою, тому що вона вже була спрямована на вселенськість, сам Спаситель сказати своїм ученикам, ідіть у всі кінці світу, проповідуйте вчення. І, звичайно, церква вже у цьому відношенні була відкрита. І ця відкритість була присутня. А проблема в той час заключалась в тому, що сама римська адміністрація, держава, вона ще не могла сприйняти це вчення. Тому що ще було язичництво, воно, до речі, було дуже роздріблене, і було іудейство. Ну, по суті, дві домінанти були. Це язичництво самих, дуже велика палітра вчень, особливо зі Сходу багато прийшло, і іудейство. Ну, язичництво – це, ну, свого роду такий політеїзм. Багато богів,
до якого Бога звертаєшся, то чекаєш від нього допомоги. І багато храмів їм будувалось. Якщо ви приходили в столицю світу Рим, то ви могли любий храм піти, принести там жертви і так далі, богам, яким ви хотіли. Там їх дуже багато було. І було іудейство. Ну, це вже була релігія, яка взагалі себе дистанціювала від язичництва, звичайно. Основна ознака – це. Але в той же час вже була тенденція, як відмітили, до замкнутості, до закритості. Тобто іудейство було закрито, а християнство, язичництво себе відкрило. І ви знаєте, що сталося? Язичництво туди війшло зі своїм інтелектуальним багажем, трансформувалась, і на цій основі виникла Вселенська Церква, дуже гармонійно. Так що у цьому її сила, що вона вже була готова для того, щоб прийняти язичницький світ, вселенський, універсальний, трансформувати його, і Вселенська Церква на цьому і зростала. Тому бачите, якщо ми вивчаємо історію, богослов'я, літургіку, як ми багато бачимо тут присутності інтелектуального ресурсу, по суті, від дохристиянського світу. Це архітектура, так звані базиліки. Базиліки як царські споруди для суспільного користування. Потім навіть восьмогласіє наше церковне, церковний спів, вісім гласів. А звідки вони взялись? Там же ритміка взялись від античного співу. А він мав і свій ритм, і свій настрій, скажімо, бадьорий, піднесений, та, скажімо, мажорний такий, мінорний. В античному світі вже досить досконало була розроблена ця система музикальна. Церква її сприйняла, трансформувала, і у нас… Дійсно, таким унікальним феноменом є. Церква, яку кажете, будучи небагаточисленою, восприяла весь опит древнього. Вона вже була вселенською, вона вже була універсальною. Восприяла, дали цьому інтерпретацію. Просто римляни, як вам сказати, римляни, прекрасні адміністратори, державники. Вони не до кінця розуміли ще, тому що, ну як, не було для цього умов. І вважали, знають, що християни – це взагалі раби в основному, люди неосвічені, грубі і недалекі. І в кінці кінців люди небезпечні, тому що вони якесь вчення несуть. Це ні іудейство, ні язичництво. У класичному розумінні, що це? Це якісь революціонери взагалі, бунтівники. І тому на цій основі і римський закон їх переслідував, хоча це було помилково. А потім уже, як ми знаємо, що навіть римські імператори почали помічати, полководці, що християни – це взагалі-то гарні люди. Вони законопослушні, вони морально на високому рівні і так далі, і так далі. Дуже маємо такий цікавий історичний аргумент, ви знаєте, це лист Плінія Молодшого до імператора Траяна. Він пише якраз о перших гоніннях на християн. Гоніння проходить, але причина, за яким сам Пліній Молодший вопрошає Траяна, чи потрібно її гонити і… Я допитую їх, і якби нема основ для того, щоб засуджувати їх. Тобто ця проблема дійсно була постала. І було, їх вважали, християнство того часу вважали трошки суєвірним. Вони не вірили у всіх богів. Це вже був виклик римської релігії, язичницької релігії. Звичайно, був виклик, тому що релігія і держава були пов'язані. Це була якби свого роду також така цілісність, що і сам імператор, він виступав як верховний жрець і так далі. Тобто він особлював як державну владу, так і релігійну. І, звичайно, для римлян було досить важко чітко визначити, що ж таке християнство. Як ви кажете, відмітили, вони навіть інколи не могли знайти юридичні основи для того, щоб примінити цей закон. Ну, а потім, як вже нам свідчить історія, почали світ пересвідчувати, що християнство – це дійсно щось нове, надзвичайно, яке охоплює всю цілісність, всю вселенськість. І тому не випадково, і це дуже логічно, що у IV столітті сам римський імператор, кесар, стає християнином. Це логічно. Кульмінаційна подія, скажімо. Кульмінаційна. Так званий Міланський едикт. А чому? Тому що сама римська держава, римська імперія, як пакс романа всесвітня у адміністративному державному аспекті, вона відчула, ну, скажімо, співгармонію з християнством як вселенською релігією, якщо так можна сказати. І, звичайно, і тут якраз це поєднання відбулося. Це питання симфонії церкви, да, держави, дійсно. Ну, і зараз воно актуальне, але теж воно набрало досить, кого, скажімо. Ну, там різні аспекти історичні, звичайно, але є таке поняття, як симфонія. Навіть цей двоглавий орел, якщо брати цей символ, він має якраз такий підтекст, це сторона, скажімо, державна і церковна.
В ідеальному випадку вони б могли гармонійно співіснувати, виконувати таку загальну справу. Держава піклується про земне буття, а церква про духовне, держава про життя тимчасове, а церква про життя вічне. Останнє питання в контексті історичності. Ми знаємо, в дохристиянський період, і вже в самий період існування християнства, зародження, існувала така секта, Кумранська община. Община возле Мертвого моря. Ми знаємо, якраз перед століття назад досить актуальна тема, і багато разів піднімалося це. В чому ж різниця була між християнством і цією Кумранською общиною? Вони десь вчення були подібні, але було багато розбіжностей. Чому ця Кумранська община все ж таки не набрала такого поширення? Так звані єсеї, маєте єсей, на увазі, да. Єсеї, які жили окремою общиною, які відділились від офіційного Єрусалиму, від офіційного іудейського духовенства. Вони жили там у таких самітних місцях. У них був аскетичний образ житті і так далі. Ну що тут можна сказати? Була тенденція. Тенденція була, що в майбутньому щось буде таке, чайні, але воно, то, звичайно, вони не могли показати, але тенденція була. Взагалі-то в ветхозавітній церкві багато тенденцій було, якщо брати дохристиянську церкву, ветхозавітну, яка базувалась на законі Мойсея. Там дуже багато тенденцій було до майбутньої Вселенської церкви, але це були тільки напрямки. І вони, як вам сказати, це був свого роду зародиш, зернятко, яке чекало розвитку, але розвиток тільки прийшов тоді, коли вже християнство стало конкретним історичним явищем. Так що в Єсеї були тенденції, ця аскеза, цей високий моральний рівень і так далі. Дійсно, історики досліджують, але в той же час це була тільки тенденція, напрям, як би мовити, прообраз свого роду. Ну, кажуть, прообраз монашества, тому що вже було там таке прямування до аскези і так далі. Але у розквіті ці всі напрямки могли себе проявити тільки у Вселенському цілісному просторі Новозавітної церкви. Отець Олександр, розглянули ми дійсно вже історичні витоки як секта, їх передумов виникнення, скажімо так, природи виникнення церкви. Хотілося б зробити таке певне співставлення, порівняння природи церкви і природи секти, їхнє онтологічне значення. Який наслідок вони мають для світу, яку мету вони мають для світу? Якщо церква – це більш універсальне поняття, і ми знаємо, основне, скажімо, дія – це спасіння, сотеріологія. Секта ж діє інколи на користь все ж таки виключно лідера або певної групи людей, які очолюють цю секту. Скажіть, яке можна поставити порівняння і як можна розділити, от, по яким ознакам? Це секта, а це церква. Дуже добре перебувати у гармонійному церковному просторі, і це людина відчуває. Ну, коли вона народжується в церковному просторі, на протязі всього життя, вона відчуває цю цілісність, відчуває, ну, скажімо так, і духовну, внутрішню повноту, і зовнішню. І це дуже добре. І можна тільки побажати кожному із нас і кожній людині, щоб вона у цій цілісності перебувала, це відчувала. Це можна відчувати на різних рівнях. Звичайно, дуже допомагають знання. Знати багато про церкву – це прекрасно, і тоді вже дійсно ніяких сумнівів не виникає. Але, на жаль, часто буває так, що людина може вийти з церковного простору по різним причинам, і це часто буває. Ну, це вже треба окрему програму мати, щоб вказувати на ці причини. А очевидно, основою секти є людська гординя. Просто гординя. Людина вважає, що вона правильно розуміє, єдина, і що вона чітко може показувати цю істину. Ну, так же сталося і з Арієм. Прекрасний священник на перших порах, прекрасний проповідник, на нього були великі сподівання. Йому дозволили виступати, оголошувати проповіді з тлумаченням Святого Письма. От бачите, Святого Письма почалось. Він почав розуміти Святе Письма по-своєму. Ось тут і лідер появляється, авторитет. Він розуміє правильно. Протиставляє собі більшості. Він себе протиставляє церковній цілісності. І таким чином він уже веде за собою певну кількість людей, які сприймають і так далі. Це часто так і буває. Розумієте, секту можна побудувати на пустому місці. Ви берете в руки Біблію, починаєте її тлумачити. Як вам заманеться. І так часто буває, так виникають. Знаходите однодумців,
Ну, ви маєте бути лідером, маєте мати лідерські якісь якості, маєте вміти переконувати і так далі. Оце є сектантство. А церковна цілість, ну, вона все пояснює. І Святе Письмо, тому що все вже сказано. Оці церкви нам все пояснили. Тут тільки треба жити в церковному просторі, сприймати цю цілісність на різних рівнях, не інтелектуально, просто розуміти. Людина, яка пройшла, скажімо так, науку Вселенської церкви, так скажемо, вона Святе Письмо сприймає без всяких проблем. Там все зрозуміло, вже сказано. А сектант як робить? Він розуміє по-своєму і своє тлумачення має. Як правило, вони виривають контекст із контексту і тоді починають на цьому будувати якусь доктрину. Так виникають секти. І ви, якщо помітите, звернете увагу на їхню поведінку, вони ходять з цими цитатниками. З цитатниками. Це не Біблія, це цитатник. У них є набір цитат, пояснення до них. Підходять до людини, яка, можливо, якщо й перебуває в церковному просторі, але ще цю цілісності так, чисто формально, цю цілісність не сприймає, і тоді от він починає працювати. Він вам цитатку, він вам пояснює, у нього все логічно, все гарно, так, все, без, як кажуть, без проблем. І тоді і починається на цьому. І до цього ще додається чисто організаційний аспект. Вони забезпечують так певне соціальне буття. Звідси йде вже тоталітаризм, що ви маєте мати певну поведінку, маєте вирішувати питання саме так, під контролем і так далі. А це вже, ну, скажімо, з точки зору Вселенської церкви, це вже насилля. Вселенська церква ніколи, ну як вам сказати, таким репресивним способом не робить, щоб ви щось там розуміли або щось сприймали. У вас є свобода, будь ласка, дивіться, будь ласка, сприймайте, приходьте і, як кажуть, входьте в цей простір, і ви відчуєте цю радість і цю гармонію. Ну, все це, звичайно, зовсім інакше. Чому? Тому що з цього церковного круга, так би мовити, цілісного, вони виривають цей сектор. І на цьому, як кажуть, фрагментику будують усю свою доктрину. Ну і вона, звичайно, всі має прояви. Це і лідерство як таке, авторитаризм свого роду, авторитаризм і духовний, і авторитаризм адміністративний, скажімо. У різних сферах це проявляється. А все вирвано з контексту. Скажімо, єговісти. Ну як так взяти найбільш таку очевидну річ – до речі, йоговіст заборонений у деяких країнах. Просто і визнаний комерційною організацією, не так релігійною. Тому що сама держава бачить, що це досить така агресивна, деструктивна ідеологічна структура, яка руйнує не тільки церковний простір класичний. Суспільні задатки, суспільні традиції, сім'ю, суспільство. Руйнує навіть державний устрій якомусь певні, тому що це, ну, скажімо, вже настільки релігійна, не релігійний простір, скільки, ну, певний такий ідеологічний і побудований на певних принципах певної технології. А що вони зробили, їхній, так би мовити, засновник, що він зробив? Виривайте з контексту ім'я Боже Ягвег. Якщо дослівно Ягвег, це ім'я, яке відкрив Господь Мойсею, Ягвег. Що означає «я істинний Бог», «я є той, хто є» і так далі. Ну, що я дійсно істинний Бог. Да. Ягве, ну так, це одне з імен Божих. Дуже важливо, звичайно. До речі, у просторі Вселенської церкви також присутні. От наші іконочки Спасителя, там де німб, там є грецькі літери ООН. Це означає «сущі», «битіє». По-єврейськи це Ягве. Вони трансформували Єгова, і на цьому Єгові вони побудували, ну, всю свою систему. А це тільки з імен Божих. І тому, дійсно, якщо так навіть оцінювати з богословської точки зору єговізм, ми бачимо там ветхозавітні елементи. Це, хоч вони навіть і про Христа говорять, але це все ветхозавітність, це дохристиянський період. Багато разів піднімалося це питання, це трошки навіть продовження єресі аріанства. Тут просвідковується сильний субординаціонізм по відношенню Бога. Всі древні єресі, вони якісь певні актуалізуються в сектах, у різних, ну, в різних пропорціях, так скажімо, розумієте? Тому якраз і секта – це відрив від цілісності церковного простору, який сформований гармонійно, і вже він має свої особливості. Ну, звичайно, лідер мусить бути.
лідер, тому що глава церкви Христос, а тут мусить бути лідер, авторитет беззаперечний, бездоганний. І, звичайно, це проблема і психологічною для людей, які там знаходяться. З людини можна зробити все, що завгодно, ви розумієте? Тоталітарна держава прекрасних людей виховувала. Тоталітарна. В якому розумінні? Вони ходили строєм, вони одинаково думали, і вони здоровий образ життя вели. Вони працювали, наркотиків не було і так далі. Алкоголь, як такий, ну, також був під контролем. Тобто людина повністю відчувала, що на неї дивиться якийсь великий такий батько, який все бачить. Тетя Олександр, зачепили мені досить цікаве теж питання. Питання деструктивності сект, їхнього тоталітарного, скажімо так, строю. В чому ж проявляється ця деструктивність? Якраз ми згадували за свідки Єгові, вона в розряді сект відноситься саме до деструктивних і тоталітарних сект. Прохарактеризують нам ці слова. І... Якщо вже держава бачить цю деструктивність, ну держава, людина, ну як вам сказати, люди світські, які взагалі то може ніякого відношення до церкви не мають, як такої вселенської, я маю на увазі, і то вони бачать цю державну деструктивність. Тим більше вони деструктивні в духовній сфері. Вони руйнують людські душі. А чим руйнується людська душа? Це відсутності істинної віри, як такої. Тому що поза церквою нема віри істинної. І це психологічна травма. Тому що люди, ну, є такий термін сучасний, як зомбування. Тобто людину настільки вже, як кажуть, виховують, формують, що вона взагалі втрачає самостійність як таку. І таких випадків дуже багато. І це держава помітила вже. Деякі, по крайній мірі, такі держави, які тверезо мислять, це помічають, що тут дійсно деструктивність і зовнішнім чином, скажімо, в державному аспекті, що людина взагалі виходить із соціуму, живе у замкнутому просторі, де є лідер, який взагалі-то веде, навіть з державної точки зору, деструктивну діяльність, лідер. А з духовної точки тим зору тим більше, з церковної, що людина взагалі виходить з церковного простору, ну і починає вести духовне життя дуже сумнівне. Ну, такі випадки багато ми можемо навести, хоча б ці психологічні захворювання всякі. Люди роблять просто жахливі вчинки під дію сект. Ну, багато зараз прикладів, більше, ніж достатньо. Зараз інформаційний простір відкритий, і таких свідчень дуже багато, коли люди збираються і просто втрачають розум. І коли всякі проповідники, навіть із Африки приходять, які взагалі-то, ну, як вам сказати, далекі-далекі від істини. Нашої ментальності, так, від нашої по ментальності, духовності, вони приходять і виступають перед багатьма людьми і доводять їх там до всяких таких вчинків, що люди втрачають контроль над поведінкою, що з боку це виглядить дійсно, якщо ну, умопомішательство, бачите? Це екстаз, ця емоційна така, знаєте, як кажуть, вже нездоровий прояв емоційності дуже. І вони якраз з цього добиваються, щоб публіку, так сказати, завести. І тут дуже багато технологій існує, навіть психологічних. Тоді, Олександр, ще одне таке питання. Чому ж більшість сект все ж таки ґрунтується саме на тотальному контролі своїх вірників? Чи дійсно це така необхідна умова, скажімо так? Ну, як ви побудуєте якусь струнку систему, відірвавшись від цілісності Вселенської церкви? Як ви побудуєте таку струнку систему, щоб у вас все працювало? Вам треба все брати під контроль. По-перше, у вас має бути авторитет, як лідера, ви правильно відмітили. Цей авторитет є бездоганним, і його треба виконувати. І це вже насилля над людьми. І якраз вони цього вимагають, щоб люди, які входять у цей круг, були під владою цього авторитету. Цього це контроль лідерства. То, з ким віруючий має спілкуватися, яку літературу він має опрацьовуватися. Контролюють ваше життя. Вони вам вказують, як маєте жити, що маєте дивитись, які ви маєте вчинки робити, і що ви маєте думати. Навіть у ваші думки заглядають, що у вас там не виникало якийсь думок по відношенню до них і так далі. Це критичних, правда? Тут ми бачимо дійсно зазіхання на саме святіше, напевно, саме достойніше в людини. Це питання волі. Ми знаємо, сам Господь не ограничує людську волю. І цим людина дійсно возвишена серед усіх творінь, серед усіх істот. Дійсно, це базове питання, правильно ви відмітили, базове питання по відношенню до сект. Це людська воля. Ви знаєте, дуже часто можна чути таку думку. Ось дивіться, він пив, а зараз він уже не п'є.
Він був алкоголіком, а зараз він тверезий образ життя веде. Бачите, є технології, що людину і медики лікують, і ці лідери можуть лікувати, але це не вирішення духовного питання. Тому що якщо людина має потребу, щоб вже бути зомбі, щоб її повністю контролювали зовнішнім чином, звичайно, тут уже про волю говорити не приходиться. Питання в тому, наскільки ти зостався людиною. Ну так. Ось. І тому якраз церковний простір у всій цілісності від людини вимагає прояв її вільний прояв, тобто в повній мірі прояв її волі. І якраз це являється і прояв, як кажуть, людської природи як такої, як її задумав Творець. І тому сам Спаситель, він у цьому відношенні, як кажуть, завжди і до своїх учнів звертався, що вони проповідували, але ніколи, ну навіть пам'ятайте, як сказав, якщо ви прийдете в дом з миром, якщо вас не приймуть, звичайно, ви залишаєте і так далі. Залишаєте людей, щоб вони мали можливість думати і приймати рішення. А не таким чином, як з книжачками ходити і людей дратувати, що вже... Я дуже часто був свідком такої сцени, що людина вже просто або тікає від них, або вже починає до них проявляти, ну, скажімо, таку поведінку досить виразну. Дивіться, отець Олександр, ми якось піднімали ми вже це питання. Це питання, чому ж все ж таки так багато людей потрапляє в секти? Це, якщо брати дійсно статистично, це великий відсоток, якщо брати в земному просторі. Чи дійсно є в людини якесь бажання до абсолюта? Жага Бога, ми називаємо, жажда Бога. Дійсно, напевно, вона присутня кожній людині. Тому що ми бачимо, що кожна людина іде в якомусь ісканні. Вона шукає це. Шукає цього Бога, шукає щось абсолютно ідеальне. От причину, перше джерело всього існуючого. Чи дійсно може бути, що саме ця якість людина і спонукає її шукати, але інколи знаходити не те, що є дійсно істинним. Не знаходити Христа, скажімо. Ви знаєте, в ідеальному випадку і шукати б нічого не треба було, тому що вже все є. Є цілісний церковний простір, є богослов'я, є богослужіння, є чітко розроблений церковний круг наших праздників. Там все є вже, розумієте? Навіть візьміть церковний круг наших праздників. Як там гарно все зроблено, відчувається часовий ритм, ритм в часі. І людині нічого не треба шукати і робити, їй просто треба жити у цій церковній ритміці. Якщо досягається ця мета, це ідеально. І так би мало й бути. Але, на жаль, наше життя показує історія, що так не завжди буває. І тому людина, ну, різні причини можуть бути. Єресь визникали по причині гордині. Ну, людина така творіння немічне. По-перше, ми ущемлені первородним гріхом, який, звичайно, вносить свій вплив. І також у нас є прояви нашої людської немочі. Одна з таких проявів – це, ну, свого роду егоїзм. Це гординя, як по-церковному називається, що людина починає шукати. Хоча вже все є і відповіді на питання, якби є. Але вона починає шукати, вона вважає, що вона щось може зробити своє. І якраз в цьому і була причина виникнення єресі. Арій, ну, як знову класичний приклад, йому ж прекрасно все пояснювали, що є церква, є соборний церковний розум. Афанасій Олександрійський, видатніший богослов. Його викликали, йому єпископ, да. Йому єпископ Олександр Олександрійський робив спробу пояснювати, але в той же час, бачите, оця гординя була в ньому, і він вважав, що він розуміє Святе Письмо краще, ніж церковний соборний розум. І тобі, бачите, до чого привела справа, що церковний розум, коли вже мав висловитись на Вселенському собору, йому чітко було сказано, що ти маєш залишити церкву, тому що ти не входиш в цей простір, ти його не сприймаєш. І тось, будь ласка, це класичний приклад, як людина опиняється поза церковним простором і починає вже будувати свою концепцію буття. А їх дуже багато, цих версій. Від самих складних, якщо вбрати, скажімо, древні там вчення, древні там, скажімо, так званий гностицизм, ну, це філософія високого гатунку, там стільки всього до самого примітивного. От сучасні секти багато дуже примітивні, просто примітивні. Там тільки певна поведінка, тільки якісь певні виписки із Біблії, і на цьому всього, як кажуть. І ніякої повноти, цілісності, вселенськості. Ну, і люди живуть поза цим простором. І, звичайно,
створюють якби складнощі для свого життя і для оточуючих людей, тому що навіть, як ми вже відмітили, і державні структури такі тверезо мислячі це відчувають. Отець Олександр, як підсумок, як завершення, як підведення кульмінації сьогоднішньої програми, що б ми могли сказати нашим телеглядачам, нашим вірникам, щоб застерегти від цієї негативної участі? Як ми, скажімо так, зможемо попередити невливання у коло нових, інколи непроінформованих людей, які не несуть навіть, скажімо так, знання про наслідки цієї деструктивної дії? Що ми можемо сказати? Чи дійсно потрібно, інформація має бути подана із сторони священства, донесена до вірників, щоб вони в свою чергу донесли своїм близьким? В першу чергу це молодому поколінню, напевно. Більше ми бачимо тенденцію, що в секти, в лав сект ходять саме молоде покоління. Несформованих – це люди пошуку, люди ще нестабільних знань, люди імпульсивні, емоційні. А чому люди пошуку? Правильно ви сказали, це люди пошуку. Ви знаєте, що хочеться побажати тим нашим телеглядачам, які знаходяться в церковній ограді, у них все є. І у них все буде добре, якщо вони будуть жити в цьому церковному ритмі. Просто це треба сприймати і жити цим життям. І там все є, там все зроблено. Там багато поколінь працювало над цим, самі кращі духовні зусилля були приложені. Так що ми щасливі люди, які знаходяться у церковному просторі. Залишається тільки за малим жити цією ритмікою, і все буде добре. А ті люди, які знаходяться поза церковним просторем і шукають, приходьте. І ви побачите, що дійсно тут є і цілісність, і гармонійність, і завершеність. І у вас життя буде і в духовному, і в зовнішньому прояві більш легшим, коли будете самостійно шукати, спотикатись, падати, розчаровуватись. І, звичайно, якраз секти до цього й ведуть. Так що такого хоч мені хотілося побажати саме цим людям, які поза церковною оградою, що вони приходили в храм Божий і сприймали, і там вони знайдуть все необхідне, як для душі, так і тіла, цю гармонію. А пошуки для молоді, ну, молодь, як вам казати, вона шукає. Ну, тут ще питання і церковного виховання, як ви відмітили, що і церква мусить прикладати зусилля для того, щоб люди бачили цю духовну скарбницю, яка дуже велика, яку, на жаль, не завжди вдається показати всій повноті. Якщо б її люди бачили, звичайно, було б набагато простіше і легше. Так, дорогі телеглядачі, бачимо дійсно важке питання. Важке, тому що, напевно, насущне, і ми бачимо дійсно велику актуалізацію різних релігійних організацій, які все ж таки старають показати себе, позиціонувати себе як єдино правильним. Як зазначив отець Олександр Гук, дійсно, тією повнотою, якою володіє церква, не володіє жодна організація. Ми історично доказали це на прикладі святих отців, на прикладі мужів святих. Ми бачимо, дійсно, це дієвий і єдиноправильний шлях. Напевно, кожному з нас потрібно б всього лише ознайомитися з цим. На всі питання церква вже дала відповідь. Як ми зазначали, кожна сектантська організація має свої передпосилки історичні. Тобто, на ці питання вже давно дані відповіді. І немає такого питання, на яке церква не дала б відповіді. Потрібно, щоб кожен з нас лише дійсно поставив це питання, пошукав на нього істинність і знайшов повнота, цілісність присутня в церкві. Присутня в церкві Христа, бо ми знаємо, лише Христос є істинність. А присутність Христа і проявляється через церкву. Амінь.